Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 11 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 26 тисяч 350 осіб. Ліквідовано, танків 1187 одиниць, бойових броньованих машин. 2856, артилерійських систем 528, РСЗВ, 185, засобів ППО, 87, літаків 199, Гелікоптерів 160, БПЛА оперативно-тактичного рівня 390, крилатих ракет 94, кораблів катерів 12 автомобільної техніки та автоцистерн 1997, спеціальної техніки 41 одиниця. Підрахунок триває.